Вітаємо вас на традиційній урочистій церемонії врушення погоні. Господи, благослови! Цьогоріч визначна корпусна подія присвячена 30-й річниці Збройних сил України, святу справжньої мужності, героїзму і відваги. В цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя за Україну. Та всім тим, хто несе військову службу в зоні ООС. За відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність. Для вручення погонів кадетам з шаною запрошуємо наших друзів, шановних гостей, наших наставників, ветеранів служби зовнішньої розвідки України, генерал-майора Шелеста Михайла Євгеновича. Кадетам погони отримати! Служити народ, день від присяги в запас. Thank you.